правопорушення і кримінальні злочини вчиняються, робота робиться, причому багатьма різними структурами, але в кінцевому результаті громадяни уникають відповідальності. Як би справи не відбувалися, не розглядалися, не оформлялися, вони чомусь не хочуть розкидатися каміннями в городи, але вони в судах чомусь розбиваються. Дійсно, дуже багато постанов патрульних скасовується. Скасовуються вони з різних причин. Основними такими порушеннями, які відбуваються при складенні постанов про адміністративні правопорушення, це є те, що коли особу притягують до адміністративної відповідальності, їй не роз'яснюють свої права. Це були на початках, можливо, коли патрульні поліцейські тільки приступили до виконання своїх посадових обов'язків. І зараз, на сьогоднішній момент, можу сказати, що це дуже мало трапляється таких, що десь дійсно були скасовані, що не роз'яснені права. Якщо я виявляю під час того, як от розглядається справа про скасування постанови, що не роз'яснено інспектором було права, відповідно, ми робимо відповідні заходи реагування. Ще було виявлено, що коли, наприклад, сторони доводять якісь свої доводи, і коли постає питання, щоб належними доказами щось доводити, а, напевно, всім відомо, що одним із таких доказів є відеофіксація. І коли постає питання, що надайте, суд витребовує відеофіксацію, то дуже часто густо виникає така проблема, кажуть, у нас не збереглося. Патрульних поліцейських у нас зараз скільки? 140 чоловік. Ви розумієте, що вони заступають денна зміна, нічна зміна. Яка це громадна кількість відеозаписів? Це просто тримати їх по рік там, чи по півроку ми не зможемо, як би ми навіть цього не хотіли. Ми просимо, наприклад, залучити інспектора і не то, що опитати інспектора, так що допитати в судовому засіданні в якості свідка. Чомусь суд критично ставиться до пояснення інспектора. Матеріали, які надходять до суду, відсотків, можливо, 30, а то й 40, не належним чином оформлені. Тобто, не належним чином оформляються самі протоколи про адміністративне правопорушення, не дотримуються правил статті 256 КУАПу. Прості випадки, можу перелічити, але не знаю, що є потреба, у нас проводилися узагальнення, тому що вже бачимо, що питання дійсно таке кричуще. За період з 1 січня по 1 вересня 2016 року Луцьким міським судом розглянуто було понад 3010 матеріалів справ про адміністративне правопорушення. І вже за цей період, не кажу, що це суто управління патрульної поліції, це всіх органів, але з цього переліку значна частина 346 направлялася на допрацювання. В тому числі є такі, що повторно направляються навіть і такі матеріали, а то і втретє направляються на допрацювання. Так як патрульна поліція – це молодий орган досить, зрозуміло, що не всі працівники патрульної поліції, інспектори мають там юридичну освіту. Це зрозуміло, чітко. І зрозуміло, що, можливо, в практиці вони ще чогось навчаються. І зразу, можливо, щось не було супердосконало. Але ми стараємося вдосконалюватися, проводити навчання. Навчання в нас проводяться безперервно.